що тут у вас колись могилки, кладбище старое там є. Є. З другої сторони. Да, ну вони от вже зарослі, От там, мастерської. там уже нічого не знайде. Там хвої. Вже такою, що... А кого там ховали, скажите? Ну, людей наших, які тут, у нас же ж було така, много сел, і Загор'є, Толошкіна, Обячі, Заневіче, муку даже і привозили. Засіну, Бики, це все наш Все приход сюди, був, до ой. церква в нас була, і був приход, і з цього приходу все людей тут ховали, і навіть і зараз тут, що гети могли, то везуть. То там еще ховают людей, правда? Там Ні, ні, на там тих- їх ні. На тих Ні. старих не Уже ховають. там, кажу, заросло. Уже у нас нема на этих новых да, кладбищах, де ховати. Але подождите, я там был, там такие еще новые могилки То того, среди леса. О, з этой сторони. Да. да, А стоїть. тот з той Добре. сторони. Тоже так. такої, як то насип був висипаний. А зараз вже на тому насипі ховають О, народі. то подождите, то вы меня правильно поняли, да, это Да. те могилки, где зараз не ховают. То Де? там ховали христиан, да? Християни. Не жидов, не. Ні поляків, ні жидов. Одні є білоруси, там, ну, мої російські, Ага. хто тут жив. Ну, християн ховали, а таких націй не ховали. А я- Поляки, О, вон де каплиця в нас. Ну, то это тут я еще спрошу у вас, да. А, ну, ладно. Але як так получилось, що перестали там ховати? Бо не було міста. Все заховали. Це ж стільки людей, така була. Зараз людей у нас нема. А колись по 5, по 7 дітей було. Скільки було людей. А зараз пусті, о, як займи, всі хати пусті. Ніхто не живе. То хто то там був. А там ховали. І це з усієї, це є, о, що до церкви. На старих. На старих. Потім відкрили, я ще пам'ятаю, як відкрили нове кладбище. І в церкві таке, я ще Девчук така була, як йшли на кладбище з хоронками. Але я зараз то думаю, чого то вони йшли. А там поставили креста і висвічували того креста, такого большого. Вот там на старих? Ні, на тих А, на нових уже. А на старі вже закрили, вже там не було де. Там зараз то пам'ятники, там крижі такі. А колись умер чоловік, поховали, прийшло от зараз Покрова, у церкву везуть крижі, доску такою, прикладали вже, приложать, і ніхто там не... Уже зараз кажуть, там нема кресту, там 50 хто... лет. І ховають... Моїй хаті 50 лет, а вже було тут кілька людей. Ну. Уже коло 100 лет. Як Там мого... уже, кажете, 100 лет уже не ховают там? Там вже не ховають, не 100 лет. Много лет? При Польщі. При Польщі ще ховали? Ховали ще. А вже і при Польщі, я кажу, з церкви йшли з коронками, ікони несли, йшли туди на кладбище, і висвічували їм кладбище. Я ще пам'ятаю, але мені то вже 90 лет. 91 зараз. О, То, короче, после войны там уже не ховали людей, да? Ні, вже При там. Польше еще Там ховали. два таких пам'ятники стояли. Скачов якийсь американець був. І вмер, чи зет якийсь там. І там і то один такий пам'ятник стояв, а другий кам'яний такий стояв, височений. І стояв, ну розбили все. Разбили. Они скрали. Ну, На дорозі валявся. Побили, це Ой-ой. такі є, А на що? як ту каплицю у нас, тут каплиця поляки, пан був. пограбили. То собі такое зробив каплицю, і там такі є печі туди. Подвал. Ну, то я еще про каплицу спитаю, але еще с могилками хочу. А зараз я то кажу, а зараз вже меж стало у Загор'ї, там є кладбище, чи Да. там де Да, ще. да, да. А то все це було до Бакунов, Вже все, сюди Я думаю, що ти сидиш. це много А, сел. Ну, Я а як поїхала, то ви кажете, вот каменный был, памятники такие, один богатый,
А як іще вигляділи пам'ятники? Просто могилки такі, не було цвітів, ніхто ніяких вінків не клав. Сховали от Покрова чи перед Покровою, то праздник Богуслав. Це починається прикладати, хто умер, креста вже такого, хто дубового, як може поставити, він довго стоїть. Такі великі криш? Ні, така, як І просто криш? криш такий І ложу, прямий, і всё. і доска така Да. приложена, це вже приложили. Як такі, як це сказати? О, криш стоїть, а то така доска, такої ширини. От креста на До могилці. до кінця такую могилки. доску. Якби такі пень, не от нібито такі, не? Ну, О, що-то похоже, кругле таке, да? Круглий. Ну, чи Зараз так обсечений. уже не роблять. Ні, зараз вже пам'ятник, куди там, Да. що там вже. Зараз пам'ятники Зараз міняють, пліткою, плітки колись кладуть. могилку не вкладали, а зараз так, могилку залили Замурали. цементом, засипали його, навіть йому тої могилки не І покинули. кажуть, вилізуть вони, фігуться Ну, оттуда да. вилізуть. І таку ще наверх гробниця, а наверх ще плиту на його положила. Я і гето йшла, і була на кладбищах, завезла племянниця, приїжджала з Бреста. І там прикладає, каже, зачем же ви це так прикладаєте? Чоловік у землі взяти, в землю пішов, а ви його так і така вже... З землі не виліз. Коб уже не замітати, коб уже не геть, а так кудись і травичка заросте, і Так. приїдуть Ні, зараз із Мінська їдуть. От живуть у Мінську, везуть сюди покойника, який тут рождений. ну, старі вони там. О. А як ви називали оці такі бревна, що ложили? Якось називали, ні? Прикладені. Они не бровна. Доска. Доска клади. Крест такое бревно. ставили, второго уже Уже этого той, приклада. И доску просто эту как Вот я прикладину. не знаю. У нас, например, чи как раньше покойник, що разі креста несли поперед. Колись Ну, помню, що зараз у нас машиною не венкову А всього. сейчас він, А колись віз. у мене, я пам'ятаю, бульбу копаю, за навіч покойника везуть. Навозять 3 чоловіки чи 4, і конь на всю ноги бабу старую везли. О, думаю, Готові. Е, Ну, я думаю, колись я, вони несли, це а зараз так, перед покойником вже що чоловіковаження приєте, і вже ходять, убирають, от у нас зараз перед Покровою, вже хто може, повимітали, повичищали там, а вже після Покрови вже нельзя, там вже у нас в лісі ж бодеха, листья, це все. Ти замітаєш, що воно все одно То падає. виходить, вот там хоронили только на старых православных, да? Да. Да. Справа. І тут православні. А и слева тоже И православные. тоже Поляков православных. Ну, поляков ні. Поляков ні. Поляков У поляков була отдельно кладбище там за, Ну, за нас мало станцією. поляков Такі було. вольшани з ольшанами. Там Дворі така воно була були, вони, кладбище. майонтки, як О. це було. А этим Дальше. пани, Там, где этим, Слободка, не? Не. ну, Слободка, а то станція, Оранчиця. Оранчиця. І тут люди на полі, там ті поляки ховали. От у нас пан був поляк тут. Там була паненка. Камінський, Сулюков. Камінський.